Вінниччині завершився етап презентації проєктів конкурсу «Комфортні громади». Цьогоріч умови конкурсу дещо змінені, як і фінансування. Його збільшили майже вдвічі. Як відбувалась презентація проєктів, розповімо далі у сюжеті. Другий етап конкурсу обласної ради «Комфортні громади». Перед експертами виступили представники 8 громад Жмеринського району. Вони презентували 16 проєктів. Серед учасників – Журинська ТГ. Журинська сільська територіальна громада представила на конкурс Вінницької ради «Комфортні громади» проєкт «Освітлення вулиць у селах громади. Об'єктивна вимога часу». Яку проблему має вирішити цей проєкт? Ту проблему, вирішення якої люди очікують багато років, аби у всіх селах, які увійшли в нашу громаду, були однакові умови для проживання. Обласна рада цьогоріч майже удвічі збільшила фінансування. Загальний фонд конкурсу «Комфортні громади» у 2022 році склав понад 36 мільйонів гривень. Збільшена сума суттєво загального фонду. Це 36 мільйонів із 20 в минулому році. Чи цього достатньо? Мабуть, ні. Але якщо порівнювати, що було, то це вже в два рази більше. Тому разом вперед. Презентація проєктів учасників конкурсу «Комфортні громади» розпочалася ще 24 січня. Впродовж тижня представники громади з усіх 6 районів Вінницької області представляли свої ідеї експертам. Цьогоріч обласна рада внесла зміни в умови проведення конкурсу. Вони стосуються як терміну і формату його ведення, так і розміру співфінансування переможців. Полягали в тому, що, по-перше, ви проговорили зі своїми мешканцями, з мешканцями ваших громад про ті проекти, які подавалися на конкурс. І, по-друге, цього року введено новий етап вже тут, безпосередньо на обласному рівні, який передбачає презентацію проєктів. Для чого це зроблено? Ну, для того, щоб, по-перше, ви змогли, як то кажуть, пережити цей проєкт ще раз. Так? Бо хто, як не ви, розуміє, що ж в тому проєкті є. А по-друге, для того, щоб ми змогли зробити такий своєрідний комунікаційний майданчик. До обласної ради цьогоріч надіслали 141 проєкт. До другого етапу перейшли 129. Третій етап – це безпосередньо фактично вже, скажімо, завершальний. І основна наша ціль і мета, аби в лютому місяці переможці були визначені. Після презентації проєкти переходять експертній раді конкурсу, яка й визначить переможців. Для громад із населенням понад 10 тисяч людей переможцями можуть стати не більше 2 проєктів, а з населенням менше 10 тисяч – не більше 1. Світлана Пашенько, Наталія Яровенко, Олена Залезюк, телеканал «Вінниччина».